не могу говорить, перезвоните. Ну, це вона, мабуть, скинула таким чином мені. О, знову смс. А ви закінчили так швидко, да? А чо вчора так поздно ти приїхала? Кожен адаптується сам як може. Ось, оце головне, тому що ми переїхали з Луганська. Самі шукали собі житло, самі собі шукали школу. Ми приїхали у травні 2014-го, в кінці травня. Ми приїхали до, ну, майже до початку цих всіх бойових дій. Мама моя приїхала до нас на початку вересня. Мама теж з Луганська, але вона зараз мешкає біля Маріуполя, там село Сопіне, яке так недалеко від Широкіна. І вона приїхала машиною, їй 68 років. Вона приїхала машиною сама через Україну. Сіла така, ну там, потім вона там відходила, вона там трошки там, вона відпочила, трошки так заспокоїлася. А потім розповідала, як вона їхала, хто там за нею десь ганявся. Ну, пригоди нас шукають на кожному шляху. Так, ті, хто написали, подивилися на наші слова, які ми з вами вибрали для обговорення. І подумки або тихесенько собі проговорили речення, як ми з вами розповідали, як ми з вами дивилися. I have table, but I don't have dog. Ну, в мене немає собаки. В мене є стіл, але в мене немає собаки. А нам нема куди їхати. А кудись приїжджати на нове місце теж не хочеться. Нам тут подобається. Таке цікаве місто. Люди привітні, нормально все. Ну, це було нормально, поки все не почалося взагалі до такої, коли не почали сюди. Поки все стало погано, скажімо так. Тихо. Спокійніше. О, вибирай, кого в тебе немає? Немає, так? Так. Це заяць. Бачиш, я здійснюю? Це заяць. З'їздила туди-сюди і вирішила, що більше я не хочу, коли вже все. Я розумію, що потрібно туди їхати, потрібно там якось там з людьми спілкуватися, але я вирішила, що я не можу спілкуватися з ними. Ми прожили разом там 20 років, сусіди всі, але я просто розумію, що я не зможу на них дивитись. Ну, таке собі. Ми не змогли нічого не отримати, ні кредити, нічого. Тобто ми взагалі не можемо, навіть якщо нам стане питання, що нам потрібно буде придбати холодильник. Я не знаю, де ми будемо брати гроші з цими цінами. Ми відкрили мовну школу тут в бібліотеці на Грушевського 1. Почали займатися 16 листопада минулого року. І от до кінця лютого в нас проєкт, наш грант закінчується, але ми школу продовжуємо далі. Ми продовжуємо, в нас англійська та німецька, ми займаємося. Займаємо в бібліотеці приміщення майже 5 днів на тиждень. Тобто багато дітей приходить. Це діти там, з Донецька, з Луганська, діти лучан, багато лучан діток. Ми викладаємо безкоштовно, тобто ну, ми там якісь маємо грантові кошти, а з дітей ми не беремо плати. I have shelf, I have computer, I have two laptops, I have TV, I have books, no, not many books.
Я не розумію, чому на нас дивляться, і ми якісь тут недочоловіки, недогромадяни. Ми такі громадяни України. Я тільки зараз почала трошки так спокійніше на це дивитися. Ми такі самі громадяни, ми переїхали, ми нормально спілкуємося, ми розмовляємо українською, ми поважаємо цю державу. Чому ми не маємо такі самі права, як інші? Тому що в мене немає прописки. Нормально так собі? Тобто в мене немає прописки. В мене є прописка в державі Україна. Але зараз це Луганськ. І от як мені далі тут? Куди? Куди повертатися? От хтось там живе зараз? Там люди живуть. Люди живуть там, вони живуть, вони там кажуть, що у нас все добре. Мені так подобається, коли вони мені телефонують і кажуть, у нас все хорошо, у нас метут вулиці. Тобто зараз у них такий головний критерій, що в них метут вулиці. А до цього у нас що не мали вулиці? Що в нас було брудно, чи як у нас не було? І взагалі-то повернутися туди з дитиною, з дівчинкою 12 років, я не вважаю це за необхідне. Це дуже небезпечно. Так, да, ми переживаємо, що там будинок залишився, в мами будинок залишився. Ми дуже переживаємо, що це, ну скажімо так, це наші кошти, які залишилися там, на які ми мали щось придбати. Але я розумію, що от хай воно горить синім пламенем. Я навіть не можу сказати, нема куди повертатися. Я не зможу жити в тому місці. Я не можу сказати, що я не хочу туди повертатися. Я не можу туди повернути.